почали з родин. До нас на території нашого селища заїхала російська техніка. Ось одного нашого односельчанина з незрозумілих причин розстріляли прямо в машині. Він загинув, на жаль. Над нашими будинками постійно літали літаки, вертольоти, ми це все бачили зі свого балкону. І одного ранку до нас додому ми проснулися і почули такі хлопки по будинку, виглянули вікно і побачили, що повністю наша вулиця заповнена технікою військовою ворожою. У нас в будинку були жінки, діти, до нас родичі приїхали, нас було там немало. До нас в будинок зайшли ворожі окупанти, вони обшукували наш будинок, позабирали грошові кошти, у деяких мобільні телефони та іншу техніку. Ось, і вже після того, коли вони вже були в нашому будинку, ми з сестрою, з дитиною прийняли рішення, що нам потрібно виїжджати. Виключно з цієї причини, що дитина мала і в таких умовах проживати дуже небезпечно. Ну, у нас, по-перше, не працювали магазини вже декілька днів, до нас не заводились ні продукти харчування, ні медикаменти. Одного разу своїми силами наші односельчани намагались доставити гуманітарну допомогу до нас селища. Вона доїхала, але на зворотньому шляху, коли люди поверталися, їх автомобілі розстріляли. Ось. І зранку ми евакуації офіційної у нас не було. Своїми силами на своїх автівках люди зібрались колоною. Ось, і ми рушили на сторону Західної України, їхали під обстрілами. Ось машини були у нас усіх обклеєні написами «Діти» з білими ганчірками на автомобілях. Ось ми їхали на дорогах, ми бачили розбиті нашими військами розбиті блокпости російські. Всюди була розбита техніка, лежали мертві люди, окупанти, слава Богу, що це були мертві. Ось ми це все проїжджали і вже через декілька годин ми вибрались в безпечне місце. Тут нас добрі люди прийняли, надали гуманітарну допомогу. Український фонд України надав нам допомогу гуманітарну. В принципі, основне, що нам потрібно було, це для маленької дитини. Там харчування, от сезонний одяг вже потеплішало. Всю цю допомогу нам надали. Надають кожного дня, коли це потрібно. Тут, в принципі, все добре організовано в плані гуманітарної допомоги. Ми нічого, в принципі, не потребуємо. Ми забезпечені, нам допомагають всім, і житло, і продукти харчування, і для дитини все, що необхідно. В принципі, у нас все є. Ось ми зараз проживаємо у місцевої родини, яка надала нам житло. Ось тут все спокійно. Ось ми раді, що ми виїхали з такої ситуації важкої. Однак це дуже тяжко, оскільки там залишились наші рідні у цьому селищі. Наш будинок – це наше життя. І ми сподіваємось, що наші Збройні Сили найближчим часом зможуть відвоювати ту територію, наш населений пункт, врятувати людей, врятувати наші будинки, і ми зможемо повернутися до цього.